Майя, я тебе благаю. Приховай свою силу, щоб усе виглядало, наче це я сильний. Не дуже розумію, навіщо, але добре. О, дай гляну твої стати. Стати? Ну, числа. Ну, гадаю. Але лише для тебе, Асахі, бо ти особливий. Верх 92, низ 58. Я говорив не про розміри. Має бути число на моєму тілі із позначкою краси? Простягни руку і скажи статус, і з'явиться вікно з твоїми статами. Чому суперсильна моя сестра, а не я? Ніколи нікому не показуй це вікно, зрозуміла? Ця таємниця має залишитись між нами, добре? Таємниця має залишитися між нами? Мені подобається. Асахі, твоя старша сестричка хоче поглянути на твої таємні цифри. Ну, наприклад, число краси на твоєму тілі. Дай я його порахую!